13:30 на годиннику в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Меморіальну дошку загиблому під час виконання службових обов'язків рятувальнику Петру Сибізів відкрили сьогодні у Хмельницькому. Встановили її на фасаді першої державної пожежно-рятувальної частини головного управління ДСНС України в області. Про це розповів начальник відомства Едуард Братко. За його словами, приурочили відкриття меморіальної дошки Дню рятувальника, який сьогодні відзначають в Україні. На сьогодні перша пожежно-рятувальна частина повністю забезпечена, додає Едуард Братко. 99% пожеж і надзвичайних ситуацій – це все людський фактор, на жаль. На даний час нам, в принципі, все вистачає, техніка постійно оновлюється, парк оновлюється. Значить, на даний час діє іпотечна програма забезпечення житлом особового складу. На даний час вже придбано 27 квартир для наших рятувальників Державної іпотечної установи України. Значить, ще порядка 40 документів знаходяться на розгляді. Нагадаю, Петро Сибіга загинув минулоріч 22 вересня під час гасіння пожежі у Дунаївцях. Чоловік знепритомнів, його реанімували та врятувати не вдалося. Як державним закладам обласного центру бути енергетично економними? Про це сьогодні говорили під час відкриття днів сталої енергії, які стартували в Хмельницькому. Лекції та заходи відбуватимуться у різних локаціях обласного центру до 20 вересня. Як може зменшити споживання енергоресурсів, розповіла завідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. Ми можемо замінити своє освітлення в помешканні на більш сучасне, світодіодне. Ми можемо замінити в своїх кранах, поставити аератори, які дають змогу до 30% економити саме води вашої, або холодної, або гарячої. Також ви можете поставити на свої батареї терморегулятори, які дають змогу регулювати. Якщо погода на вулиці більш сприятлива, ви можете зменшити подачу носія, теплоносія, а якщо більш холодно, його додати. Сьогодні до 17-ї години буде відсутнє світло на деяких вулицях у деяких мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобеленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Цегляна та Щедріна у Раковому, вулиці Старицького у Ружичній, вулиці Південна, Провулку та проїзді Купріна неподалік маслозаводу та вулицях Летичівська, Набережна, Покровська та Профспілкова у Лезнєвому. Літературний фестиваль «Слово єднає» 2019 вчетверте відбудеться у обласному центрі, розповідає директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. За її словами, цього року фестиваль буде масштабнішим, ніж у попередніх роках. Будуть залучені різні локації міста. Фестиваль приурочений до Дня міста Хмельницького. В ці дні збираються літератори нашого міста, області, для того, щоб показати свої нові твори, для того, щоб запросити гостей. Відбудеться кластер літературних новинок за програмою «Читай українську». Цілий день, щогодини будуть мінятися автори, які цього року видали свої нові книги. Літературний фестиваль відбуватиметься до 28 вересня. Одній з родзинок фестивалю буде зустріч з українським письменником Мирославом Личинцем. Також ми презентуємо на цьому фестивалі українську каліграфію. Це Василь Чебанок, він цього року отримав премію імені Тараса Шевченка. За цю каліграфію приїдуть представники, його представники з міста Києва. І ми проведемо майстер-клас цієї каліграфії, покажемо, як вона створювалась. Тобто можна буде спробувати, об'єднаємо і видавців, і художників, і літераторів, і читачів. Багато буде уваги приділено дітям. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.